Кожного року 26 квітня вже 37-й рік поспіль людство замислюється. А чи достатньо висновків ми зробили, щоб іти далі в своєму розвитку? Наскільки глибоко ми взагалі розуміємо цю трагедію? Наскільки глибоко ми зрозуміли наслідки? 2022 рік розколов світ надвоє. Одна його частина замерла від жаху можливих наслідків ядерного терору в Україні, а друга частина світу, на жаль, фінансує його. Ми з острахом згадуємо 35 днів окупації Чорнобильської зони. Мені розказували, що рашисти, які були тут, вони навіть не змогли зняти український прапор. І за це окремо я хочу подякувати тим, хто дійсно був сміливим і розмістив його так високо, що його бачив весь світ. І я хочу подякувати всім тим, хто залишався на своїх місцях, хто продовжує виконувати свою роботу, тому що сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, під час війни з рашизмом, дуже важливо, щоб кожен знаходився на своєму місці, виконував свою роботу і вів свій власний фронт заради сильної, незалежної України і заради наших дітей.